17 вересня у обласній бібліотеці для дітей імені Тараса Григоровича Шевченка відбудеться презентація аудіокниги «Метелики в крижаних панцирах», яка створена за повістю нашої хмельницької письменниці Оксани Радушинської. І це є нашим кінцевим результатом нашого проєкту «Особлива книга для особливих дітей», який реалізовується за підтримки Українського культурного фонду. Створена вже аудіокнига, якою можуть скористуватися усі. Не тільки цільова аудиторія, для якої ми працювали над цим проєктом, тобто це діти з вадами зору, слабозоркі, але також підлітки, яких цікавить сучасне життя. Книга буде розміщена, поки я не видаю цей секрет, але вона буде розміщена на окремих платформах всеукраїнських. Вона буде розміщена насамперед на сайті нашої обласної бібліотеки. І разом з тим вже підготовлена друкована продукція і підготовлені диски. Книгу ми роздамо у бібліотеки і школи-інтернати для слабозорих дітей. Роздамо у ті місця, де немає доступу до інтернету, і люди при допомозі дисків або флешок зможуть послухати нашу книгу.